говориш чи живеш? Роздуми над Словом Божим на суботу 23-го звичайного тижня. Рік перший. У той час Ісус сказав до своїх учнів: «Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Чому мене кличете: Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає моє слово та виконує його, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі. Коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому, та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи. І підступила до нього ріка, і він відразу завалився. Велика сталася руїна цього дому». 20-те сторіччя відзначилося стрімким розвитком науки і техніки, безлічу винаходів: радіо, телебачення, атомна енергетика, літаки, інтернет, мобільні телефони. 21-те сторіччя я б назвала епохою інформації, епохою слова. Нас навіть і війни інформаційними стали. А що таке інформація? Це ніщо інше, як слово. Слово може як надихнути, так і знищити. Але сьогодні Ісус зауважує, що слухати замало, треба ще виконувати. Бо ми частіше можемо бути в поставі слухача. Це як? Ну просто ми читаємо Боже Слово, приходимо на Євхаристію. Але в одне вухо влетіло, а в інше... І так день за днем, місяць за місяцем, зростають стіни будинку нашого життя. Виходить певна картина, як пазл за пазлом. На перший погляд, один день, одне слово, одна думка, одна хвилина – це так мало. Але якщо їх зібрати в одне місце, то виходить, що чималенькі вже стіни набудували. От і питання – на чому будуємо? На думці, що інші скажуть? На рекламі, яка переповнює інфопростір? На тому, чого навчили і передали батьки? Чи, може, на порадах, знайдених в Ютубі або Гуглі? Це є ніщо інше, як земля і пісок, а вони мінливі та нестійкі. Тенденції та мода змінюються, відповідно змінюються і поради. Сьогодні, на мою думку, Ісус пропонує взяти цемент, на якому твоє життя не зруйнується попри всі несподіванки, що їх готують обставини. Він не гарантує, що від сьогоднішнього дня все буде добре і ніяке зло нас не спіткає. Ні. Він гарантує, що коли буду не тільки слухати, а ще й жити, діяти, то хоч би що сталося, будинок життя стоятиме далі. І не на своїх ресурсах, талантах та здібностях, а на слові того, хто вже мільярди років незмінний і вірний. Саме Його слово здатне вже зараз тебе укріпити, надихнути,
а головне – дати сили жити. Саме воно перетворює тебе і мене з постави знайка, який усіх навчає, як жити, на того, хто просто живе. Один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині попрацювати у винограднику». Той озвався: «Піду, пане», і не пішов. Звернувшися до другого, сказав так само, а цей відповів: «Не хочу». Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останній. Нині світ потребує не стільки учителів, які знають, як жити, скільки тих, які втілюють, тобто живуть згідно з тим, що читають. Важливе не те, що говориш, а те, як живеш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.